Більше 46 тисяч доларів спрямують на оснащення укриттів. З початку повномасштабного вторгнення Україна посилено отримує міжнародну допомогу. Прилуки також постійно працюють над залученням інвестицій. І спільний проєкт нашої громади з Сіверським інститутом регіональних досліджень – це вклад у безпеку і добробут містян. Локації безпеки для цивільного населення – авторський проєкт. Він здійснюється лише в одному місті Чернігівщини, розповідає Дмитро Казіміров, керівник проєктів громадської організації «СІРД». Ми спільно працювали, прилуки, виступили, певною мірою ініціаторами цього проєкту. Ми пішли на зустріч, подали і, заявку. Довелося зачекати, доволі тривалий час, а потім вже нам надійшла відповідь на Зайрекс, що ваш проєкт підтримує. Ми почали вже працювати. Чернігівські партнери завітали у Прилуки, аби організувати тренінг з правил безпеки під час надзвичайних ситуацій. Сьогодні ми проводимо навчальний захід, тренінг, використання первинних засобів безпеки на об'єктах цивільного захисту населення. Цей захід – одна із активностей в рамках реалізації проєкту локації безпеки для цивільного населення Прилуцької громади Чернігівської області. Проєкт реалізується за підтримки програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює «Айрекс» за підтримки Державного департаменту США. Сьогоднішній навчальний захід присвячений загалом характеристиці надзвичайних ситуацій, які виникали, виникають і можуть виникати, зокрема, на Прилуччині, на Чернігівській області загалом, наводяться приклади. І також, зокрема, присвячується не лише правилам поводженню населення, яке перебуває в укриттях в разі повітряної тривоги, інших небезпек, ну і, зокрема, необхідності догляду і утриманням цих локацій безпеки в належному стані. На захід було запрошено майже 30 осіб, розповідає Олена Канавець, головний спеціаліст у сфері інвестиційної діяльності міської ради. На сьогоднішній воркшоп були запрошені представники шкіл, освітніх закладів, шкіл, дитячих садочків, там, де є представники комунальних установ, які також мають такі захисні споруди. І, в принципі, таких нас назбиралося більше 20, около 30 чоловік. Ми зараз маємо таке навчання цікаве, різностороннє, із практичними вправами. І активні наші учасники задають питання, отримують цікаві знання. Корисні знання, головне. Міні-лекції та тренінги проводились за менторської підтримки Олексія Моргуна, викладача навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Державної служби України з питань надзвичайних ситуацій. Цей воркшоп, як називається, документально в моїй поділенці, як три такі блоки, три такі тренінги. Це, зокрема, дії в ймовірних надзвичайних ситуацій з підв'язкою по тих, що у захисній споруді, тобто в локації безпеки, люди укриваються не тільки в разі сигналу уваги всім, а при інших, зокрема, нещодавно була у нас 28-29-го, це негода, люди також по великому рахунку могли укритися від падаючих гілок, від падаючих дерев в локаціях безпеки. Це те, що пройшли. Далі у нас те, що стосується пожежної безпеки, зокрема, дотримання вимог пожежної безпеки в локації безпеки, також розробка інструкцій, тобто кожен це як тренінг. От зараз ми з слухачами розробляли можливі небезпечні події, які можуть вплинути на них, як на відповідальних за локацію безпеки при безпосередньо перебуванні в захисній споруді. По пожежній безпеці також акцент робитиметься на діях у разі пожежі в локації безпеки, захисній споруди, якими засобами пожежогасіння повинно бути обладнане та як ними діяти у випадку пожежі. На третьому етапі навчання учасники тренінгу опанували навички надання домедичної допомоги постраждалим під час надзвичайних ситуацій та бойових дій. Це і проведення серцевого геневої реанімації і допомога при кровотечі. Олексій Моргун ознайомив присутніх зі складом аптечки для захисних споруд, розповів про її призначення. Показала активна фаза бойових дій, яка тривала на території нашої Чернігівської області, то дуже цінні ці знання. Не можна їх поділити навіть, що важливіше, чи пожежна безпека, чи надання домедичної допомоги. Тому що за час активної фази бойових дій по місту Чернігів були використані всі вогнеасники з автомобілів, що дало можливість в деяких випадках на початковій стадії гасити загоряння невелике. Що ж брати до медичної допомоги, то, звісно, це рятує людині життя на першій стадії, тобто
3-5 хвилин є і щодо проведення серцевого легеневрення, так само зупинка критичної кровотечі, тобто те, що перш за все звертаємо на це увагу, це рятування людського життя та здоров'я, яке згідно нашої Конституції є найбільшою цінністю для наших громадян, також для нашої держави. Учасниця тренінгу Інна Авраменко мала нагоду на практиці відпрацювати нові знання. Говорить, це корисні та актуальні вміння. Дуже цікаво було, цікаво, як розповідав це все тренер, показував. В наш час це зараз дуже важливо, актуально. Запам'яталося все, що розказував тренер, він розказував доступно, зрозуміло. На практиці, якби буду знати, але сподіваюся, що на практиці не доведеться використовувати даної техніки. Навчання – це лише перший етап проєкту. Завдяки ресурсній допомозі Українського фонду швидкого реагування, котру втілює IREX за підтримки Державного департаменту США, на укриття передадуть дороговартісне оснащення. Тут у нас 23 сховища, які в межах реалізації цього проєкту будуть забезпечені необхідним обладнанням. Знову ж таки, як вогнегасники, медичні аптечки, також портативні зарядні станції, сонячні панелі, ліхтарі, тобто на випадок, якщо вимкнеться електроенергія, і також у випадку, коли треба буде надати домедичну допомогу, і також забезпечення засобами протипожежної безпеки. Проєктні менеджери говорять, що співпраця з регіональними, місцевими громадськими організаціями, міжнародними програмами є наразі дуже актуальна задля провадження соціально значимих проєктів громади.